Одна пальчикова батарейка, викинута на смітник, забруднює близько 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води. Саме зі старих акумуляторів і батарейок в оточуюче середовище потрапляє до 50% усіх токсичних речовин. Щороку атмосфера та ґрунтові води України вбирають 40 кілограмів ртуті, сотні тонн сполук кольорових і важких металів. 8 жовтня о 12 годині на території дитячого містечка Казка відбудеться другий екофестиваль «Батарейка в утиль». Організатори проєкту «Центр екологічної просвіти «Восход» та партнери заходу запрошують всіх миколаївців приєднатися до акції. Зібрані використані елементи живлення будуть відправлені на переробний завод «Аргентум» до міста Львів.